Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність", Одещина. Шановні друзі, шановні громадяни України, ви знаєте, я вимушений знову перейти на особистості, бо ми зараз розглядаємо персоналію генерального прокурора. І ми маємо визначитись, хто в нашій країні має дійсно слугувати закону і захищати закон і кожного українця. А що ми маємо? Так нам запропонували жінку, це чудово, я вітаю це. Богиня Феміда, вона жінка. Але богиня Феміда була з пов'язкою на очах, а не з партбілетом «Слуги народу». Богиня Феміда має бути дійсно незаангажованою. І має бути такою, що не дивиться, хто з якої партії. А нам що дають? Пані Венедіктова ще 3 місяці тому сиділа тут з нами в цій сесійній залі як депутатка від «Слуги народу». Це незаангажований генеральний прокурор? Ми всі знаємо, що президент Зеленський любить, щоб генпрокурор був 1000-відсотковою його людиною. Він це казав про Рябошапку, так? Що Рябошапка ваш на 100% хлопець. Тепер ви хочете, щоб була на 1000% ваша дівчина? Зрозуміло. Я не дивуюсь цьому абсолютно. Бо які насправді завдання стоять перед пані Венедіктовою, на мою думку? Бо дійсно, як сказала моя колега, пані Венедіктова, це ж унікальний випадок, друзі, не пройшла відбір на суддю. Не пройшла відбір на суддю Верховного суду. А після цього нам пропонують зробити її генеральним прокурором України. Це все одно, як не закінчивши школу, йти в університет. Але нам кажуть, це нормально, будь ласка, давайте, робіть це. І ось зараз будуть кричати. Це ж не всі глядачі бачать, як пригорає зараз «Слуги народу». Ви тепер всі разом всією фракцією до мене підете? Чи тільки один Зеленський? Тому я буду продовжувати і завершувати свою думку. Шановні друзі, нам пропонують політично ангажовану фігуру. Нам пропонують людину, яка буде керуватися вказівками президента. Чому? Тому що в неї 2 завдання. Перше завдання – це політичні переслідування. Саме тому ми тут вже чуємо 5-й президент, ми чуємо вже якісь прізвища прямо в сесійній залі. Тому що це головне завдання. Коли нема чого їсти, коли в холодильнику пусто, коли надурили людей, єдине, що залишається – влаштувати шоу. Влаштувати шоу, і зараз вони його роблять. Тепер далі. О, кричіть! Вам мене не закричати, я буду продовжувати. Друге, яке вона має завдання. Друге завдання пані Венедіктової – це захистити своїх. Це дайте Зеленському. Зеленському дайте. Друге завдання – це захистити своїх. Бо прийшла весна, посадок нема. Я це казав, бо саджати вже треба своїх. За все. За Оман. Що ви там робили в Омані? Може, нарешті розповісте країні? Може, тим депутатам, які тут напрацювали, табачна правка, мінус 3 мільярди гривень, щоб свої кармани набити. Де відповідальність їхня? Вам довелося ветувати цей закон президенту. А чому немає відповідальності до ваших депутатів за те, що 3 мільярди гривень в економічну кризу викинуті просто? Ось сидить ще один, пан Єрмак. У мене одне питання, пан Єрмак. Ви казак чи ви засланий казачок? В мене до вас просте питання. Що ви там підписуєте в Мінську? Ви питання не а за це не треба нести відповідальність. Я вибачаюся. По суті, ви не помилилися питанням? Я не прокурора зараз розглядаю. Я не помилився, тому що я по суті кажу, що сьогодні нам пропонують призначити людину, яка буде захищати своїх, і тому вони так кричать, тому вони так переживають, бо розуміють, що їм потрібно вже сховатися під юбку нового генерального прокурора, щоб їх не взяли за горло. Це перше. Друге, я хочу вам сказати, що ми розуміємо чудово мету пані Венедіктової. Вона вже 3 місяці, вона 3 місяці директор ДБР. В мене просте запитання до вас. А що за ці 3 місяці зробила ДБР? Якісь великі карні справи розслідувані? Де припинена корупція? Де припинені зловживання? 3 місяці. Де результати? Яка історія успіху в ДБР привела Венедіктову на посаду генерального прокурора? Тільки одна.
те, що вона слухняно виконувала вказівки президента і Офісу президента. І ми всі це чудово знаємо, бо вона продовжила в ДБР справу труби. Трубу довелося змінити після плівок, тому що там прорвало цю трубу і затопило країну такими фекаліями, що воняло на всю країну. Але добре, тоді просадили Венедіктову, яка все це продовжила, нічого не змінивши. Нічого. За 3 місяці ДБР займалися одним – політичні переслідування. Федина, давай сюди, Звіробій, давай сюди. За що? Що, ви так боїтесь Федини? Володимир Олександрович, ось вона сидить. Як ви в цій сесійній залі? Вона ж може якось кинутись на вас, як тигриця, і щось з вами зробити. Шановні друзі, я хочу звернути вашу увагу на одне. Ми зараз знову обираємо не генерального прокурора України, а генерального прокурора «Слуги народу», який буде прикривати всіх тих, хто сьогодні наживається на масках, на ліках під час епідемії. Сказав президент, ви ж сказали, буде все за...